Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. V jednotke, kde sa venujem jedlu a pití, ma čaká prispôsobený tréning. Káva. Káva. Tancovate. Tancovať. Pianina. Piano. Teatr. Divadlo. Mý táto aktor. Môj otec je herec. 20. 20. Дівчина. Дівча. Подорожувати. Цестувати. Письменниця. Списувателька. 23 гривні. 23 гривні. Ковбаса. Ковбаса. Каво. Кава. Актриса. Речка. Макарони. Цестування. Рад співам. Я люблю співати. Вони люблять кашу, рибу і яйця. Вони мають раді. Вони люблять кашу. Кашу. Рибі. Рибу. Авайця. І яйця. Це коштує 47 гривень. То стоїть 47 гривень. 47 інак. Рад варим. Мені подобається. Готувати. Ти любиш грати у футбол? Рад граєш футбол. Футбол. Ten член сам там не мусив дати. Люди люблять машини. Людя, люди маю раді, люблять авто, машини. Писати і читати. Читати, не писано скоро, а читати. Мій приятель є доктор. Моя приятелька. Моя подруга. Є, лікар. Є лікарка. Я не люблю бігати, не рад бігам. Де моя вода? Де моя вода? Ти любиш грати у футбол? Ну, то сама хибу англійщині. Рад граєш футбол.